Цієї суботи у Великобичківській територіальній громаді відкрили пам'ятник вівчарю. Вівчарство – одна з найдавніших професій у Карпатах. На Рахівщині ця традиція передається з покоління в покоління. Сьогодні нас тут зібрала, я рахую, знакова подія. І подія, яка в майбутньому однозначно стане символом відродження. Право відкрити скульптуру надали старості села Верхнє Водяне Дмитру Шімону та старшому вівчарю Василю Сагану. Саме завдяки важкій клопіткій праці вівчарів ми отримуємо екологічно чисті продукти, які вже стали візитівкою Закарпаття. Сьогодні шана не цьому бетонові, який тут стоїть, шана тим людям, які щоденно працюють із вівцями і цінить вівчаря лише той, хто тримав вівці. Всі вівчарі Рахівської, Ясінянської та Богданської територіальної громади були нагороджені грамотами та цінними подарунками від народного депутата України Василя Пітьовки. То треба любити, я пішов вівчарити. Батько мій вівчарив, дід вівчарив, я 13 років перед цим вівчарив. Дуже прекрасний сьогоднішній день для вівчарів, хоч щось зроблять показати вівчарям. Приємно, все приємно. Дякую Василю Васильовичу Пітьовці. Що нас підтримує сам. Більше ніхто лише він одати. Я б їм хотів побажати та й дітям нашим, аби вони це займали цю роботу. Вся робота, вона є складна, трудна, але її треба любити. Треба ухажувати за худобою, любити її, пасти, людям сир дати. Представники територіальної громади зібралися в цей день, щоб спільно відзначити важливість вівчарської справи та подякувати тим, хто ще підтримує наші традиції. Сьогодні є розлучення при такому прекрасному святі, де буде через одну неділю буде вироблятися сама гусенка. Це є масло, це сметана, це є овече. Це є наші традиції. Якби не наші традиції, це нам залишили на успадок наші батьки, тобто діди, баби, наші предки. Якщо ми цього не будемо цінувати, ми не будемо мати свого. Але на саме головне, сьогодні ми бачимо, що ми підтримуємо традицію, що ми всі молоді, енергійні, які би не були, всі знають, що таке свято. Це є гуцульська бринза, це є відкриття пам'ятника. Майбутнє краю залежить від дотримання традицій. Вшанувати вівчарство в цей день зібралося багато охочих зі всієї громади. До організації святкування були залучені як всі старостинські округи територіальної громади, так і селище Великий Бичків. На свято запрошені сьогодні всі територіальні громади Рахівщини. Дякуючи і дякуємо народному депутату України Василю Васильовичу Пітьовці за те, що він з року в рік не забуває про вівчарів і відзначає їх грамотами і невеликими презентами, які для них є дуже приємними. Адже цю галузь треба підтримувати лише для того, щоб ми могли зберегти свою самобутність і змогли розвивати, тому що без вівчарства у нас пропадає дуже багато чого. Це народні звичаї, традиції, ремесла. В рамках святкування відбувся і святковий концерт, де виступали місцеві ансамблі та колективи. Як бачимо, традиції на Закарпатті живі. Вівчарство на Рахівщині передається з покоління в покоління і продовжує тішити всіх любителів закарпатської бринзи.